Життя не стоїть на місці. Щодня в світі з'являються технічні новинки, завдання яких – розширювати кругозір, оперативно вирішувати найрізноманітніші питання і, звичайно ж, ефективно і результативно використовувати важливий ресурс – час. Комп'ютери, планшети, смартфони вже давно впевнено увійшли в наше повсякденне життя. Часто невеликий екран телефону стає не просто засобом для спілкування, але й зв'язком із цілим світом. Поряд із розвитком комп'ютерних технологій удосконалюються і інші галузі та сфери. Сфери послуг, управління, комунікацій тощо, дозволяючи всьому громадянському суспільству ефективно діяти, втілювати в життя різні ідеї, співпрацювати між собою. Я можу сказати про себе, я практично живу зі смартфоном. Это моя электронная почта, это мои новости, это моя переписка, это постоянно, это мой друг. И я человек не молодой, если я сумел это освоить, то я не вижу проблем для остальных. Мне сподобалась промова нашего президента. Он на Раде реформ сказал, что наступным этапом после административных центров будет впровадження электронного врядування. Мы идем вперед. Цивилизация быстро меняется именно благодаря информатике. Информационная революция быстро меняет нашу жизнь. Если кто-то отстал, кто-то застрял в 20 веке, то я вас просто очень прошу, откройтесь этому всему. Не стоїть осторонь технічного прогресу Балтська об'єднана територіальна громада, яка спільно з Міжнародним фондом «Східна Європа» та громадською організацією «Український народний дім» з міста Чернівці долучилися до модернізації програмної платформи під назвою «Відкрите місто». Дана програма вже протягом кількох років функціонує на території великих міст України, але вперше покаже свою результативність на прикладі об'єднаної територіальної громади. Детальніше про роботу даного сервісу працівникам, керівникам структурних підрозділів Балтської міської ради, а також старостам сіл розповіли запрошені гості-модератори, котрі вже давно працюють в даному напрямку та, як ніхто, знають переваги відкритого міста. Власне, ідея впровадження веб-платформи «Відкрите місто» в нашу організацію виникла десь близько півроку тому. Наші активісти, я в тому числі активно займаємося процесами децентралізації в Чернівецькій області. Ми подумали, що впровадження таких інтерактивних методів співпраці мешканців з органами влади буде актуальною для об'єднаних громад. Особливо тут зростають відстані між органами влади і тими периферійними громадами, які доєднуються до центру. І це може бути цікаво і в комунікації між старостами і міською радою, міськвиконкомом. Ми провели переговори і прийшли до власного висновку, що Балтська об'єднана громада є однією з найбільш активних громад в Україні і не тільки в Одеській області. Ну і, власне, переговоривши з Едуардом Семеновичем, першим заступником, ми досягнули домовленості, що будемо впроваджувати цей проект і на території Балтської об'єднаної громади. Ми працюємо в Україні з 2007 року, а насправді ще з 1994 року, коли ми були представництвом Американського фонду Євразія, тепер ми є Український благодійний фонд «Східна Європа». Ми займаємося багатьма речами, включно з підтримкою реформи децентралізації, які допоможуть Україні перейти на наступний щабель розвитку. Варто зазначити, що проект здійснюється за рахунок донорських коштів та не коштує бюджету жодної гривні. Основним партнером проекту є один із американських фондів та інші партнери, які підтримують діяльність даної системи в різних містах. Знаєте, коли ми думали, які можуть бути додаткові можливості для ОТГ, наша гіпотеза є така, що повідомлення про проблеми можуть подаватися не лише мешканцями громади, а також і старостами населених пунктів. Це означає, що ті питання, які найбільш актуальні і які пропонується вирішити, наприклад, в наступному бюджетному році, буде загальна картина, візуалізована картина по всіх питаннях, які необхідно врахувати там при формуванні бюджетів. Ми розуміємо, що сьогодні ви стаєте, мешканці міста Балти, таким мотором, який повинен витягнути тих 20 чи 30, я не знаю, скільки сільських рад до вас приєдналося, на той самий рівень розвитку, що було і місто. Мусимо признатися, що в містах була більше розвинута інфраструктура, різні комунальні підприємства слідкували за
дотримання порядку, а в сільських громадах цього не було, на жаль. Сьогодні той рівень розвитку, який був у Балтії місті, повинен дуже через короткий час досягнути і ваших громад, які були сільськими, а вже стали об'єднані з вами в одну. Під час презентації був підписаний і меморандум про співпрацю з Міжнародним фондом «Східна Європа», що дозволить впровадити інформаційний ресурс «Відкрите місто» на території Балтської об'єднаної територіальної громади. За допомогою електронного сервісу «Відкрите місто» кожен житель отримує дієвий інструмент для зворотнього зв'язку з владою та може привернути її увагу до актуальних проблем. Наведемо приклад. Якщо під час вашої вечірньої прогулянки ви раптом помітили, що на вулиці не світить ліхтар, або ж якусь іншу проблему, що стосується громадського добробуту і порядку, ви маєте можливість, зареєструвавшись на сайті, повідомити про той чи інший недолік, підкріпивши його відповідними фотографіями або ж відео, і бути впевненим, що з вашим повідомленням ознайомиться уповноважена особа, котра зобов'язана відповідно до своєї компетенції вирішувати і усувати вказану проблему. Після чого в обов'язковому порядку на вашу електронну пошту має надійти відповідь про виконання або ж невиконання робіт з ліквідації вищезазначених проблемних питань. Ця веб-платформа спрощує комунікацію і націлена в першу чергу на вирішення проблем, а не на якихось міжлюдських стосунках. Себто тут не йдеться про задоволення якогось скаржника, тут йдеться про те, щоб вирішити якусь проблему, яка порушена. Ну і окрім того, це сучасні комунікації, які для молодих людей, не тільки молодих людей, дозволяють, не відвідуючи органи влади, порушувати перед ними проблеми і, головне, публічно відслідковувати, як ці проблеми вирішуються. Бо це переходить з площини спілкування між громадянином і органом влади, переходить в площину інтерактивну, коли всі бачать, як вашу проблему, яку ви порушували, як її вирішують. Отож, коли вже система запрацює, заходити в Балтську ОТГ, тут все буде, будуть організації заведені в систему, які будуть реагувати на повідомлення. Буде аналітика вже по тих повідомленнях, які будуть. Тобто все буде працювати. Є, наприклад, повідомлення несправне освітлення пішохідного переходу. Тут написано, яка організація прийняла це повідомлення в роботу, за якою адресою воно знаходиться, ось ця точка на карті стоїть, є навіть фото. І є описова частина, що не так і що людина там просить зробити. Далі перейдемо в коментарі, то тут якраз ми бачимо приклад цієї прозорості. Все фіксується, хто, коли, що зробив. Далі, сповіщення були відправлені на такі-то організації. Теж, коли і на які організації. Тобто не буває такого, що лист кудись пішов невідомо куди. Потрапив до когось, ми не знаємо. Ми нічого не отримували, ще щось. Тут не буває такого, тут все зафіксовано. І тому прибирається цей, знаєте, такий людський фактор. Не отримали, забули, не знаємо. Коли в нас тільки в 2013 році розпочинала працювати система, розмістила людина повідомлення про те, що є якась купа сміття. І організація, яка відповідає за вивіз сміття, там прийняла цю проблему в роботу, на другий день закрили, написали, що вивезли сміття. Людина повторно відкриває цю проблему і додає фото, на якому є дата і час. І ця купа сміття як лежала, так і лежить. В нас, так само, як і буде в Балтії, заступник міського голови керує, куратором є цього проєкту. Він зареєстрований в системі, він переглядає ці повідомлення, дивиться, як підлеглі працюють з мешканцями, з повідомленнями, які відповіді надають, чи вчасно. І першому заступнику міського голови довелось вибачитись перед людиною за те, що, по суті, працівники обманули, да? Підставили, по суті. Вибачився, ту купу сміття прибрали, але після того, я модерую, тобто я всі повідомлення читаю, жодного випадку подібного, що є розміщення недостовірної інформації, такого не було. Реєстрація. Що вона передбачає? Вводимо свій емейл. Бажано, щоб він був на якихось публічних поштових сервісах і причому таких популярних. Я раджу два. Це Gmail і Укрнет. Далі, вводите своє прізвище, ім'я,
Далі вказуєте регіон, вводите пароль, який ви запам'ятаєте. Не система вам генерує, а ви. Далі натиснули галочку «Я приймаю умови використання» і тиснете «Зареєструватися». Після цього вам на електронну пошту, яку ви вказали в полі 1, приходить лист, в якому є посилання, по якому треба перейти, аби підтвердити електронну пошту. І далі йдете на свою пошту. Перейшли і все, ви зареєстрований повноцінно користувач. Я хочу повідомити про, наприклад, от ліхтар, який не світить в мене в дворі. Що мені треба зробити? Ось є кнопочка «Повідомити». Далі я обираю розділ. Вбираю розділ «Проблеми і рішення». Далі я обираю категорію. Вибрали, наприклад, цю категорію, яка нам треба, і натиснули «Прийняти». Ставили точку розташування. Сервіс підтримує три види карт – Google, Яндекс і OpenStreetMap. Далі нам треба дати опис і дати короткий заголовок. Далі, сервіс дозволяє додавати фото і відео. Відео ми вантажимо на YouTube і беремо посилання тоді з YouTube, сюди вставляємо, а фото зразу можемо додавати. Є багато людей, які ніколи не підуть в ЖЕК. Скаржитися, які писати не будуть листи там якісь паперові, ще щось. Тому що в них на це нема часу, вони не вірять в це. Да? Вони не хочуть чи принижуватися, ходити, просити в когось щось. Оце середній клас, який мало любить скаржитися і витрачати на це час. Їм простіше зайти сюди, витратити 3 хвилини, і потім, тобто вони дуже цінують свій час. Їм є що робити в житті. Вони не хочуть його проводити, сидячи в черзі під чиїмось кабінетом. Логіка взагалі сайту в тому, щоб комунікація з людьми йшла людською мовою. Щоб не було, знаєте, тут не головне процедура, а головне результат. Це потрібно, в першу чергу, жителям міста. Гораздо упрощається комунікація, гораздо упрощається методика пожаловатися на що-либо, що не устраює вас. Дуже хороша візуалізація. Видно, в якому місці проблема, зв'язана з освітленням, з водопостачанням, с благоустроем, любая проблема, видно, в каком она месте, видно, на каком стадии решения. И просто взглянув на город, видно, занимается городской совет решением проблем или он просто их накапливает. Нашей целью является, в первую очередь, удобство жителей. Мы на это идем сознательно, мы себе жизнь усложняем, но в итоге мы улучшаем эффективность нашей работы по наведению благоустрою, по оказанию коммунальных послуг нашему населению, по удосконаленню системи управління.